Привіт, друзі! Мені дуже хочеться підтримати всіх моїх українських майстринь в цей нелегкий для України час. Я знаю, як творчість допомагає пережити самі важкі часи. І знаю, як багато з вас хотіли придбати мої книжки, але вартість для багатьох була дуже високою. Тому тільки 3 дні знижка 50% на всі мої книжки в електронному вигляді. Електронні книжки – це зручно і швидко, надзвичайно зручний формат. А також не потрібно тратити час на очікування, оскільки електронні книжки ви отримуєте одразу ж після оплати. Ви можете придбати для себе будь-яку книжку чи колекцію книг і отримати її за половину вартості. Більш детально ознайомитися з книгами та їх наповненням ви можете на моєму сайті. Посилання залишаю в описі до цього відео. Акція діє лише 3 дні, тож поспішайте отримати свій екземпляр книги прямо зараз. Обнімаю вас і до зустрічі на майстер-класах!